Тимчасове обмеження згідно розпорядження Київської обласної військової адміністрації на всій території Київського регіону. Комендантська година щодня з 19 по 26 березня з 23 до 5.00. Нагадаємо, під час комендантської години забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатись транспортом або пішки. Виняток задіяності роботи критичної інфраструктури, про це в людини є підтвердження вигляді спецперепуски, встановленого зразка.